Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити з вами про основні лайфхаки про гроші. Перше. Пріоритет – довгострокові цілі. Якщо ви хочете автомобіль, так? Одної заробітної платні вам не вистачає, чи двох, чи піврічної. Що потрібно зробити? Це довгострокова ціль. Потрібно пріоритет поставити саме на цю довгострокову ціль. Витрати, які ви робите кожного місяця, частково переводити у заощадження для цього автомобіля. Не все витрачати, бо хочеться і кава, хочеться і продуктів, хочеться відпочити. Це все зрозуміло, але тим не менше, якщо ви це будете все витрачати, ніколи ви не придбаєте автомобіль. Друге. Обговорення з партнером. Про це ми говорили вже в минулих рубриках. Не обов'язково, що це був чоловік і дружина. Це може бути, умовно, хлопець і дівчина, які разом живуть. Але краще всього, якщо у вас разом сімейний бюджет, обговорювати, на що, які цілі ви маєте фінансові, на що ви відкладаєте гроші і так далі. Третє. Будь терплячим. Споживчі кредити, ми про це вже не раз говорили, не на плюсі. Як правило, якщо ви нетерплячі, ви живете як негідник, постійно в боргах, ви не можете ніяк з них вийти і все більше і більше всього хочеться, тому що ви пригнічені через те, що ви комусь винні гроші. І для чого ж це пригнічення прийшло, треба взяти споживчий кредит і купити собі нову іграшку. Четверте. Баланс поточного рахунку. Завжди знайте, скільки у вас грошей на рахунку, чи на одному, чи на двох рахунках, але скільки у вас грошей в залишку. Якщо ви знаєте, скільки у вас грошей в залишку, ви перед тим, як щось купляти, завжди будете думати, а чи мені вистачить на щось інше. Бо дуже багато людей сьогодні, з якими я спілкуюся, взагалі не володіють інформацією, скільки сьогодні у них грошей на руках. П'яте. Гроші на різних рахунках. Можна відкрити один рахунок на заощадження, це може бути депозит, може бути інший рахунок. Але безпосередньо мають бути різні. Не тримайте всі гроші вдома. Тримайте якомога більше різних фінансових кошиків. Шосте. Конверт дозвілля. Дуже часто люди мені говорять, що я не вмію відкладати. Я не можу. Я хочу і це придбати, хочу і те купити. Але зробіть собі конверт дозвілля. В місяць умовно 1000-2000 гривень, наприклад, умовно, на оце дозвілля. І якщо ви вже вийшли за цей ліміт, а у вас ще там 10 днів до закінчення місяця, дозвілля вам дозволено вже не буде. Так ви самі себе обмежите. Сьомий рахунок – непередбачувані витрати. Може бути проблема зі здоров'ям, може бути ще інші якісь непевні проблеми. Тому бажано мати окремий рахунок, легко доступний, або, можливо, це в доларах і в євро вдома, або на депозиті місячному, щоб ви могли швидко потім ці гроші зняти. Восьмий. Готівка при значних витратах. Сьогодні психологи говорять, що якщо ви розраховуєте сьогодні з допомогою телефона, пластикової карти, в інтернеті, людина не усвідомлює, що вона втрачає кошти. Тільки якщо вона приходить в магазин, розраховується готівкою, то ну вона фізично розуміє, скільки грошей вона що витрачає. Якщо вам важко себе якось контролювати, розраховуйте з готівкою. Тоді вам буде легше себе якось притормозити.